Вітаю! В ефірі програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юцькова. Сьогодні поговоримо про ризики, які пов'язані з дозвіллям малечі без нагляду дорослих. Гість нашої студії – Руслан Миткий, капітан поліції, старший інспектор відділення зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції у місті Кривий Ріг. Вітаю у студії, пане Руслан. Вітаю! Нещасні випадки трапляються з дітьми саме тоді, коли вони залишаються без нагляду дорослих. Діти стають заручниками обставин, а їхнє легковажне ставлення до води та вогню стають першочерговими причинами дуже сумних та трагічних ситуацій. Зараз літній період, пора канікул, діти вдома, а деякі батьки не у відпустках. Чи можемо ми говорити про те, що саме у літній період збільшується кількість небезпечних ситуацій для дітей? Так, з упевненістю ми можемо сказати, що діти – найбільш незахищена верства населення. Під час канікул вони наражаються на численні небезпеки, які можуть спіткати їх в нашому місті і на водоймищах. На вашу думку, чому це відбувається? Які саме фактори впливають на це? Перший фактор – це достатня кількість вільного часу. Проводячи рейди по водоймищах нашого міста, натикаємось на групи дітей, які без супроводу дорослих купаються у річках. Проводячи з ними профілактичні бесіди, діти дають однозначну відповідь, що ми купаємось не самі, а в компанії своїх товаришів. Але це не завжди безпечно, тому що одна дитина може запливти досить далеко, інша дитина – може знаходитись в місцях, не призначених для купання. І такі дії можуть спричинити небезпечні наслідки. Що потрібно робити батькам? Яка саме батьківська відповідальність за невиконання своїх обов'язків? Найбільша відповідальність для батьків – це травмування або інші нещасні випадки за участю їх дітей. Це одна з основних видів відповідальності. Те, що штрафи, це все відходить на другий план. Головне, щоб діти були живі та здорові, адже чужих дітей не буває. І проходячи повз водоймища, закликаю дорослих, навіть якщо це не ваші діти, прохання. Якщо ви бачите, що діти, наприклад, самі купаються, або поодинокі є школярі, які ходять біля водоймища, підійти, запитати, де ти мешкаєш, чому ти заходиш сам? Де твої батьки? Тому що бувають випадки, коли батьки відпочивають на пляжі неподалік, зловживають алкогольними напоями, а діти залишені на призволяще. Ось так. Чи можете ви розказати про ситуацію, наприклад, з нещодавних, без прізвищ, ситуація небезпечна для життя дітей, коли до вас зверталися до поліції за допомогою? Небезпечні випадки – це коли, наприклад, дорослі беруть своїх дітей на плавзасобах і випливають далеко на річку, де досить велика глибина. І в таких ситуаціях може човен перевернутись. Батьки пригають з плавзасобів, з катамаранів. Нестійка така ситуація, він перевертається, і не всі зазвичай, хто знаходився в човні, були в спеціальних жилетах. Є випадки, трагічні випадки, коли частина сімейства загинула, інші дивом врятувалися. Тому що пустощі на воді – це помилка дуже-дуже критична. Взагалі, як часто відбуваються такі ситуації? Ну, дивіться. Державна служба з надзвичайних ситуацій дає таку статистику, що від початку року в країні загинуло 836 осіб на водоймищах. Така сумна статистика налякає містян. Вони все одно нехтують елементарними правилами безпеки, пригають, стрибають у воду там, де дно вони не знають, глибина річка недостатня, вони травмуються. В минулому році багато смертей, коли люди приїжджали на пляж, виходили до пірсу, стрибали вниз головою і просто травмувались. А яка статистика, можливо, є дитяча? Особисто поліція статистики не веде. Багато дітей гине, тому що вони не в змозі керувати своїми діями, коли трапляється якась критична ситуація на воді. Як ви думаєте, чому це відбувається?
Чому це відбувається? Відбувається це, діти залишені на призволяще, особливо в літній період. Це не недопрацювання батьків, але в більшості випадків діти шляхом обману, зловживання довірою не повідомляють своїм батькам, де вони знаходяться. І кажуть їм, що вони йдуть, до прикладу, гуляти в парк, а самі потайки йдуть на водоймище. Ось так. Які ваші рекомендації щодо безпечного дозвілля не тільки дітей, а й дорослих? У яких випадках потрібно бути уважнішим? Взагалі, батьківство – це велика відповідальність. Якщо батьки йдуть на пляж разом зі своїми дітьми, вони постійно повинні контролювати, де знаходяться їхні діти. Випив – за кермо не сідай, так само і тут. Якщо випив на водоймище, до води – зась. Це головне правило, яке повинні запам'ятати дорослі. Діти, які не вміють плавати, не повинні заходити в воду більш ніж по пояс. При цьому батьки повинні встановлювати зоровий контакт з дитиною. Не купатись на тих пляжах, де є зарослі, кушері і місцина, яка не призначена для купання. Пане Руслан, дякую за те, що прийшли до нашої студії. Будь ласка. Безпека дітей – обов'язок батьків. Це була програма «10 хвилин». Про ризики, які пов'язані з дозвіллям малечі без нагляду дорослих, говорили з гостем нашої студії – Русланом Митким, капітаном поліції, старшим інспектором відділення зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції у місті Кривий Ріг. Я, Дар'я Юськова, бажаю всім доброго здоров'я. Побачимось.